історія і гроші. Гроші Ольга не дала, але за що? Здається, я знаю, що дівчата каже, що Олега до місцями кохає Олексій і бажає його припорушити. Не забувайся. Як ти думаєш, мого брата? Мого брата? А? Катерина! Всі дівчата тобі такого набрешити, я не можу розвитися. Бо вони кажуть, що це ти кохаєш мого брата Олексій, хоч його приворожитися в цій цілях і зробила на халпа. Олесь, ти знаєш, що я з твоїм братом не знайома. З того моменту, як я приїхала до вашого села, я його ще не бачу. Про це знаємо ми. Та хто повірить? Добре, ось що ми будемо робити. Ти побережеш Наталу та Олексія, що сьогодні на святі щось відбудеться. А я розпитаю Поліану, що вони замислили. І коли все дізнаєшся, все тобі зробить. Добре, зрозуміло? Так, так. Телефон. Чесно.
Взяла в дорогу сіна.
Чого ти мовчиш? Хіба у тебе до мене немає спитань? Тільки одне питання. Чому твоя сестра Катерина бажає допоможити мене? За допомогою фотографа вона на весіллі. Хіба вона не знає, що кохає тебе? А чи ми заручені з тобою? Заручені? Невже ти про це згадав? Як ти можеш покинути мене, якщо ти покинув мене? Наталко, стій, зупинись, спочатку.
Скажи, поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не